український архетип, ну, крім, можливо, там 2000 років, це там Милашко на Кайдашах, мені довірили все. Європа, тільки якісь, ну, такі, західні. От. Я дуже страждала від цього, тому що, справді, я дуже цікавлюся етнографією, я знаю дуже багато пісень. Така ж неля млякоєнка! Ні вчора прийшла, а ми з нею додому, і ми з трою забралися. О, як ми їм дали, день! Павло взагалі її написав, ну, буквально перед Майданом, то, ну, от незадовго, то він десь вже відчував оцю якусь хвилю вибуху. Помилуй нас і захисти від супостатів плята. Зверни погляд твій на сучених дітей цих і придай їх на фамілію.